футбольний клуб «Чорноморець» найімовірніше очолить тренер другої команди моряків Андрій Ущаповський. Про це пише низка українських футбольних інтернет-порталів, але офіційної інформації досі немає. Минулого тижня, нагадаємо, клуб розірвав договір з головним тренером Остапом Маркевичем. Він це також підтвердив в одному з інтерв'ю. У керівництві ж клуби поки взяли паузу та нічого не коментують. Причини змін невідомі, але, ймовірно, це фінансові труднощі. Як повідомляють футбольні експерти, зарплату гравцям та тренерам не виплачували ще з січня. Разом з Маркевичем з команди пішли усі його помічники – Іванов, Атласюк, Янковий та Шуховцев. У мережі з'являється інформація, що гендиректор Анатолій Місюра після закритої зустрічі з керівниками клубу зв'язувався з гравцями. Конкретних термінів погашення заборгованості він не назвав, але повідомив про складну ситуацію. Клуб нібито вирішив значно скоротити оклади, чи не у 5 разів. Футболістам запропонували грати за 10-15 тисяч гривень на місяць. Найімовірніше, більшість новачків команду залишать. Таким чином, Чорноморець переходить у режим жорсткої економії. Якщо чемпіонат відновиться, догравати будуть дублюючим складом. На гостьові ігри команда виїжджатиме в день їх проведення, а не за добу, як це прийнято. Повідомляється, що багато виконавців на нових умовах продовжувати виступи в Одесі не мають наміру.